Надмірна кількість книг розпорошує думку, казав давньоримський філософ Сенека. Одначе читати любив. Спробуйте відібрати книгу у людини, яка звикла до читання. Вона стане сумною і знервованою. Доброго дня! Ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Тема нашої сьогоднішньої програми – книги. Чи залишаються вони важливим джерелом знань в нинішню інформаційну добу? Як змінюється їхня форма та зміст? Якими у майбутньому будуть книги і енциклопедії та бібліотеки? Про це ми поговоримо з гостями нашої студії. Сьогодні ними є письменник і видавець Дмитро Бураго. Вітаю вас, пане Дмитре. Добрий день. І один із укладачів української вікіпедії Євген Букет. Вітаю вас, пане Євгене. Добрий день. Дмитро Бураго – поет, видавець, кандидат філологічних наук, член Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Арсенія та Андрія Тарковських. Євген Букет – голова правління Вікімедія Україна, краєзнавець, журналіст та громадський діяч, член правління Національної спілки краєзнавців України, член Національної спілки журналістів України. Цікаві факти, що стосуються теми нашої розмови, підготувала журналіст Даша Володіна. Дашо? Доброго дня! Отже, цю тему для передачі ми обрали не просто так, а вона пов'язана із важливою історичною датою. Справа в тому, що у березні 1866 року у Києві відкрили публічну бібліотеку, що нині називається парламентською бібліотекою. Ну і хотів би почати нашу розмову з дещо особистих, можливо, запитань до вас, коли ви востаннє були в бібліотеці? Ну, ви не повірите. Неделю тому назад необходимо було поработать в каталоге. А як же интернет, компьютер? Понимаете, интернет, конечно, хорошо, но все-таки, когда работаешь с научными текстами, необходимо выверенно ссылаться на те или иные источники. А интернет, все-таки, это не совсем тот продукт, которому можно на 100% доверять. Ну, таких, как вы, напевно, не так много лишили. Очень много. Да? Да, вы знаете, библиотеки не пустуют. И парламентская библиотека, которую вы упоминали, и библиотека Вернадского, там очень много людей, и люди работают. Запитаємо представників молодшого покоління. Пане Євгене, ви давно були в бібліотеці? Минулої середи. Що ж таке? Всі ходять до бібліотеки, а постійно кажуть в нас, що люди не читають. Я поясню, чому. Справа в тому, що багато дійсно старих видань, які ще не переведені в цифровий формат, і вони недоступні в інтернеті, тому ми мусимо виходити з дому і йти до бібліотеки. Добре. Як ви гадаєте, книжка і бібліотека у традиційному розумінні цього слова – це вже ну, такий продукт і таке явище, яке відходить в історію? Ні. Вона, звісно, до нас прийшла із історії, книга. Но в историю, только в историю она не уйдет. И роль книги, конечно, несколько меняется в обществе однозначно, но она останется с нами. Никуда мы без книги не денемся. Иное дело, что, мне кажется, книга будет занимать в обществе будущего примерно то место, которое она занимала в обществе далекого прошлого, допустим, в египетском обществе, где обладали книгами и читали их только избранные. То есть это были сакральные тексты, которые были недоступны всему народу. К этому мы и приходим. Элитарное явище. Да, несмотря на кажущуюся доступность текста в интернете, их читают единицы. Паперові книжки і бібліотеки в звичному розумінні історія вже для вас? В жодному разі. Вони були, є і будуть. Не можна витіснити бібліотеку із життя людини по простій причині, що для багатьох книжка є предметом, який можна потримати в руках, відчути запах поліграфії, от, зрештою погортати в якійсь інтимній атмосфері. А інтернет і електронна інформація – це є насамперед джерело швидких знань, які потрібні нам щодня, щохвилини іноді. Тобто ми йдемо в першу чергу до інтернету. Якщо там не знаходимо, тоді вирушаємо в бібліотеку. Добре, ми продовжимо розмову про це, а зараз пропоную нашим глядачам переглянути сюжет про історію бібліотечної справи. Найдавнішою вважають бібліотеку асирійського царя Тигла-Паласара I. Вона діяла на території нинішнього Іраку понад 5 тисяч років тому. Це було зібрання глиняних табличок. На них записували укази та закони. Знаменита Олександрійська бібліотека складалася не лише з книгосховищ, а й житлових кімнат, їдальні, читального залу, обсерваторії та ботанічного саду.
Це було ціле містечко, де жили і працювали викладачі та науковці. За середньовіччя книги зберігали у монастирських бібліотеках. При них діяли скрипторії, майстерні для переписування рукописів. Книги тоді приковували ланцюгами до полиць, таким чином, щоб їх можна було зняти та почитати, не виносячи з приміщення. Так дорогі фоліанти берегли від злодіїв аж до 18 століття. Хоча прикуті книги можна побачити і нині. Наприклад, експонати у діючій бібліотеці Франциска Тріге у Великій Британії. Ще надійніший спосіб вберегтися від книжкових злодіїв вигадали у 17 столітті в Ірландії. У тамтешній бібліотеці Марша читача зачиняли у клітці. Додому видавати книги почали лише на початку ХХ століття. Цю систему розробив американський бібліотекар Мелвіл Дьюї. Саме він першим висловив очевидну нині думку, що бібліотеки повинні працювати допізна. До малих віддалених населених пунктів, де створення стаціонарних книгосховищ недоцільне, книги привозять спеціальні пересувні бібліотеки. Це різні види транспорту, обладнані полицями чи вітринами. У південних країнах функцію мобільних бібліотек іноді виконують віслюки та мули. Нині існують мікробібліотеки, де ніхто не стежить за поверненням книг. Це своєрідні громадські книжкові шафи, як в приміщенні, так і на вулиці. Кожен охочий може не лише взяти собі книгу назавжди, а й поставити взамін свою. Така практика виникла у Німеччині. Із поширенням інтернету майже будь-яку книгу можна знайти в електронних бібліотеках. У сьогоднішніх реаліях фраза «Як пройти в бібліотеку» радше звучала б так. На якому сайті прочитати чи завантажити книгу? Історія книжки досить велика і досить різноманітна і різнобарвна. А як ви гадаєте, чи взагалі який вплив книжка має і бібліотека зараз має на громадян, на людей? І чи має взагалі? Я думаю, що книга, звісно ж, впливає на чоловіка. Однозначно, к сожалению, не на всіх. Но, ви знаєте, відбувається странна трансформація. У нас з'явилось дуже багато писателів. Писателей оказалось намного больше, чем в 19-м или да, в начале 20 века. Многие писатели при этом не являются читателями в принципе и не могут ими быть. Априори, потому что они не способны читать, они не способны вдумчиво работать над текстом, проецируя его в себя и создавая в себе вот определенное духовное пространство. И я вот хочу сказать, что сейчас писателями стали политики, домохозяйки, абсолютно вот практически все. При этом заказов на книги, на рынке труда огромное количество. Уважаемый политик, который кое-как владеет речью, пишет огромные труды по истории или о собственной жизни, или о собственной политической карьере, вот, которые реально осуществляются так называемыми литературными рабами. Но йому очень важно бути писателем. До речі, книжка, ну, в історії ми знаємо багато випадків, коли книжка була певною такою, ну, революцією у свідомості людей. Так, через книжку люди дізнавалися про нові ідеї. Пане Євгене, чи можна говорити, що зараз книжка будь-яка, електронна в тому числі, що вона, ну, є таким революційним продуктом, революційним явищем? Можна говорити про електронну книжку, що дійсно на спочатку 21 століття винайдення і широке масове поява електронних книжок стала певною революцією. Чому? Через те, що нам не потрібно тепер з собою в рюкзаках тягати величезні томи літератури. Вони вміщуються в кількох кілобайтах інформації на маленькому моніторі. Ми можемо в будь-який зручний час дістати його, перебуваючи чи в транспорті, чи просто якби в дорозі, чи десь на роботі, прочитати кілька сторінок. І від того нам стає дуже гарно. Практична, сучасна книжка практична. Але чи може сучасна книжка взагалі, наповнення, я маю на увазі, зробити революцію? Чи, наприклад, пане Дмитре, чи ви читали щось за останні там 5-10 років із сучасної літератури, не тільки української, які би
справили на вас неабияке враження і змінили десь ваш світогляд? Бо і в цьому ж призначення книжки. Ви знаєте, чесно скажу, от за останні 5 років так точно ні. Може бути 10, так. Да. Может быть, ну, 5 лет точно нет. Я сейчас вспомнил замечательный роман австрийского писателя Элиаса Канетти «Ослепление», где библиотекарь каждое утро выходил гулять по своему определенному маршруту. Он заходил в кафе, заходил в букинистические магазины и с собой в портфель он брал на прогулку книги, и каждый раз разные. И это была целая процедура, когда он утром стоял перед своим шкафом и выбирал ту или другую, или третью книгу, с которой он выходил из дома. И он чувствовал себя не таким одиноким, когда он находился с книгами. Он даже представить себе, главный герой, не мог расставание с книгами на час или два. Книги сопровождали его все время. Есть, конечно, определенная магия книг. А кризис в современной литературе обусловлен некой растерянностью вообще общества перед настоящим и подступающим будущим. И эта растерянность есть и в украинской литературе, и в русской, и я уже не говорю о европейской, американской. То есть действительно поколение даже очень хороших писателей сейчас растеряно. Ну, колись відвідувачами бібліотеки, ви вже казали, читання – це була такий привілей еліти, так? А який зараз читацький інтерес? От що ви читаєте зараз, наприклад, пане Євгене? В основному я читаю наукову літературу, в основному читаю стародруки із цифрових бібліотек Польщі, зокрема. От, насправді, це неможливо було раніше в Україні, зараз це можливо. І якщо брати наукову літературу, зокрема, краєзнавчу літературу з історії тих чи інших населених пунктів нашої країни, то зараз відбувається бум, якого не було ще взагалі в історії. Тобто, стає доступною та інформація, яка раніше трималась за сімома замками, яка була елементом, ну, дійсно, привілею якихось вищих станів, тепер вона стає доступною всім, і люди хочуть цю інформацію донести до інших людей, показати, наскільки це цікаво і наскільки ми іноді, можливо, неправильно розуміємо ті чи інші події нашої минулої. А ви, якщо ви моніторите якимось чином відвідування там Вікіпедії, от що найбільше читають українці? Що найбільше? Ну, Вікіпедія – це є взагалі енциклопедія, вільна енциклопедія знань на будь-які теми. От. І якщо говорити про українську Вікіпедію, то найбільше статей в українській Вікіпедії присвячено музиці, як не дивно, тобто класичним творам українських композиторів і не тільки українських. От. Є окремий проєкт «Великий міста і села України», куди зараз ми плануємо перемістити всю історію міст і сіл УРСР в повному її вигляді і далі вже вдосконалювати потроху. От, і взагалі є вікісловник, вікіджерела, вікіцитати, вікіуніверситет і купа інших проєктів. Можна говорити, що ми нарешті починаємо вчити свою історію. Ну, давно вже час. А як ви вважаєте, ви ж і видавець, і орієнтуєтесь на те, що люди будуть читати? Зараз багато видавництв, колись серйозних, в принципі, доводиться їм видавати різну літературу, ну, лише через те, щоб заробити якісь кошти на своє існування. Що читають люди? Ну, люди читают сейчас то, что им в первую очередь нужно для осуществления тех или иных социальных функций. Практичная литература, да, абсолютно. Да, это, как конечно, приготовить борщ. Да, да. И на отдыхе, вот выехали куда-то на пляж, там идет просто чтиво, Донцово, еще что-то, поэтому весьма... Такое дискуссии вот про Достоевского, да, дуже рідкі зараз. Вы, да, знаете, есть, я сейчас расскажу историю удивительную. Был на одном фестивале литературном в Беларуси, в Минске. Я давно там не был. Полдня, ну, я утрирую, конечно, долго искал кофейню. Нашел, наконец-то, кофейню, зашел на второй этаж, столики, заказал кофе за какие-то, ну, абсолютно смешные деньги, вот, чашечка кофе, это очень хороший кофе. Сижу и вдруг слышу, за одним столиком люди говорят о немецкой философии 19-20 века, вспоминают Германа Гесса и влияние восточной философии на литературу Германии. И очень обстоятельно. За другим столиком кто-то кому-то читает стихи. Я был в таком шоке. Я просто влюбился вот в эту страну тут же. Потому что сейчас это невозможно у нас. Я вот часто пью кофе в разных местах. Я такого никогда не встречал. Значит, у людей есть то самое свободное время,
вот, от обреченности нашей вот системы потребления, в которой они могли себе позволить об этом говорить. Это замечательно. Як ви вважаєте, от завжди, в принципі, старше покоління говорило, що молодше покоління, воно гірше вчиться, менше читає, можливо, менше пізнає. Ці проблеми актуальні і зараз? Чи залежить від того, яким чином людина здобуває знання? Ну, ну, конечно, конечно. Хотя молодежь сейчас перегружена информацией. Вот мой коллега абсолютно правильно говорил, что сейчас человек в определенный отрезок времени получает больше там, в 100, то и более раз информации, чем век тому назад, может, тысячу раз больше. Иное дело, как он этой информацией распоряжается. Помогает ли ему эта информация состояться как личность? Помогает ли ему эта информация найти счастье в этой жизни, стать добрее, благороднее? Вот что важно. От, пане Євгене, от кількість і якість інформації, от є різниця? Дивіться, значить, кілька є таких цікавих речей, якби тезисно. Перша. В сучасному світі, за дослідженнями науковців, людина отримує щодня інформації більше, ніж 100 років тому назад за все життя отримувала. Це перше. Друге. У нас зараз народжується цифровий світ, будемо так казати. І аналоговим людям в ньому дуже важко знайти себе, тому що вони звикли до інших форм. Зараз форми змінилися. Ну, бачите, я до цього часу з ручкою і з аркушем. Ну, так нічого страшного, але... Аналоговий. Так. Так, тобто ми всі до певної міри якби народилися в аналоговому світі, якби до певної міри в ньому виховувалися, і зараз ми вступаємо в новий світ і намагаємося кожен з нас звикнути до нових реалій. Ми нікуди від цього не дінемось. Але все ж таки змінюються форми, але зміст не міняється. Тобто на чуттєво-емоційному плані людина, якою є зараз, такою вона була 100 років тому, 1000 років тому. Тобто в почуттях, в ставленні до життя, якби в процесі цього життя, все залишилося. Але тут є одна річ, ну, я собі дозволю, так, можливо, вам для роздумів і для реплік. Зараз я за день прочитую, я не знаю, купу новин різних. І, можливо, це мені заважає відбирати. От чи не заважає велика кількість інформації людині відбирати щось найцінніше? Бо ми говоримо про свободу, що я маю право читати і то, і то, і то, але чи треба мені це право? В Древній Греції ще були такі спеціальні дома, мислільні, так вони і називались, куди люди приходили поговорити. Потім це вже були римські бані і так далі, і так далі. От у нас зараз цього нет. З відміранням наших кухонь ми перестали друг з другом говорити. Мы говорим посредством интерактивной связи, посредством экрана, в котором мы теряемся и теряется наш собеседник. И вот здесь, конечно же, мы сталкиваемся с очень большой, мне кажется, проблемой одиночества, когда психотерапевты заменяют просто нормального собеседника. В 99 случаях психотерапевтом становится просто человек, который может тебя... Вислушайте. Послухати. За статистичними дослідженнями, населення менш розвинених країн виявили більший інтерес до читання, ніж жителі більш розвинених держав. Так, от середньостатистичний американець після випуску з коледжу прочитує за життя всього 5 книжок. Невже чим менше країна читає, тим у неї є більше часу для того, щоб робити економічні якісь успіхи? Ну, дивіться, в сільській місцевості в Україні зараз цілком нормально якби функціонують бібліотеки, люди туди ходять через те, що там немає інтернету. Тобто інформацію треба, є потреба отримання інформації в людини, її треба отримувати десь. Тобто, відповідно, для цього є бібліотеки, вони туди приходять і все. В містах великих, наприклад, в тому ж Києві, бібліотеки оснащуються комп'ютерами, і люди туди ходять заради того, що там є безкоштовний інтернет. І з нього можна собі сісти і витягнути необхідну інформацію. Або знайти посилання на ту ж саму книжку і спитати, чи є вона в наявності в бібліотеці. З історичним розвитком країн змінювалась не лише література, а й сам процес читання людиною книг. І більше про це знає Даша. Дашо? Процес читання зазнав трьох революцій. До 12 століття читали лише у разі якихось визначних подій. Це робили лише окремі люди. Практика читання про себе закріпилась лише з винаходом книгодрукування. До початку 18 століття зазвичай читали обмежену кількість книг.
Їх перечитували усе життя та запам'ятовували на зубок. Це були переважно релігійні тексти, які мали сакральний характер. До наступної революції призвело поширення періодичних видань, книг малого формату. Читання стало більш швидким, поверховим та невимушеним. Нині відбувається третя революція. Читаючи з екрана, читач вже може міняти шрифт, структуру, писати коментарі і навіть змінювати текст. Отже, можливості зараз такі існують, що людина, от як ми чули, може читати текст, може сама його редагувати, може читати і паралельно прослуховувати якийсь аудіофайл, може бачити якісь малюнки, навіть відеофайли. Сам процес читання змінюється від цього? Чи шкодить це? Бо читаючи, ну мені здається, просто текст, ми ж собі вибудовуємо певну систему образів, так, певну картинку, а тут уже нам дають готове. К сожалению, это феномен кликового мышления, которое сейчас распространено в работе с компьютерами. То есть человек не читает весь текст от начала до конца, он выхватывает то, что ему кажется главным, и пролистывает дальше, крутит мышкой, потому что есть определенный дефицит времени. Конечно, это не совсем то чтение, потому что это чтение очень быстро выветривается из головы. Эта информация является поверхностной, она не врастает в сознание человека. Наповнення, оце, воно шкодить читанню, як ви вважаєте? Все, що у нас знаходиться зараз в наших електронних бібліотеках, взагалі, в цифровому форматі, воно нічим не відрізняється від того, що було в друкованому вигляді. Але кожен художній твір, напевно, починаючи з казки, закінчуючи там, я не знаю, війною і миром, про які ми вже говорили, це є моделювання ситуації. І, напевно, ми ж втрачаємо, ми просто знаємо про що, але втрачаємо розуміння мотивів того чи іншого вчинку. Це є неке поверхностне мислення. От чи загрожує багатьом книжкам просто забуття? Бо люди, особливо за 20-те століття, написали так багато, що ну навряд чи ми навіть авторів можемо за день перечитати всіх. Справа в тому, що забуттю піддаються з плином часу усі твори, так чи інакше. Якщо їх не перевидавати... А вже ми Біблію читаємо? Ну, це одиничні випадки. От, а якщо ми говоримо про художню літературу, зокрема, і ви прийдіть зараз в архів, підніміть документи 18 століття, і що ви там побачите, ви нічого не зможете там прочитати, тому що мова змінилась, шрифти змінились, все змінилося. А що ми забуваємо, пане Дмитре, як ви вважаєте? Те, що нам не цікаво, чи просто чи і те, що нам не цікаво, і те, що нам не показують? Ну, і то, і друге. Ми забуваємо чаще все то, що ми не знаємо. Изначально, если мы не получили информации о том, что это есть, мы этого не знаем. Общество это и забывает. За 20 век наше многострадальное общество забыло очень много того, что мешает ему стать сейчас нормальным цивилизованным обществом. Потому что мы забыли все свои родословные. Это самое, это страшнее, чем забыть книги. У давні часи з великою повагою ставились до людей, котрі просто уміли читати. Одначе, поступово цей пієтет нівелювався. Даша досліджувала, що про це пишуть самі письменники. Дашо? Ось як описує бібліотекарів один із найвідоміших чеських письменників 20-го століття – Карел Чапек. Буває, часом людина ні до чого не може себе прилаштувати. Тоді вона йде на роботу, десь у бібліотеку чи редакцію. Всі думають, бібліотекар тільки те й робить, що лазить по драбині вгору-вниз, дістаючи з полиць таємничі фоліанти, сповнені знань про добро і зло. Насправді, з книгами йому взагалі не доводиться возитись, хіба що виміряти їх формат та поставити номер. Після цього ця книга залишиться назавжди стояти на запиленій полиці. Можна говорити про поняття честь письменника? Да, однозначно. Однозначно. Коли річ йде о том, що ти робиш, о твоєму художественному виденні міра, звісно. А якщо річ йде о некій, об описанні, о життєописанні некої дами или мужчини, или політика, то о чому річ? Це професіоналізм елементарний. І не більше того. А от художественні речі – ні. Не дай Господь, от здесь уже это другое. Это уже, извините, это моё. З іншого боку, цифровий сучасний простір, інтернет – це є простір необмежених можливостей. Тисячі людей, відомих фотографів, модельєрів і так далі викладають свої найкращі роботи на вільних ліцензіях в інтернет, для того, щоб вони були доступні світові, для того, щоб їх переглянуло як можна більша кількість людей. І змагаються в цих переглядах у кількості мільйонів переглядів цих робіт.
Для чого це все потрібно? Не для того, щоб увіковічнити себе на сторінках дорогих друкованих видань, а для того, щоб донести цю інформацію і зробити собі ім'я в іншому форматі. До речі, як ви до цього ставитесь? От нема у людини грошей видавати, видавці її не беруть. А він... Знаете, я ніколи не публікую того, що я написав в інтернеті, поки нет этого в книжної версії. Ніколи принципіально. Потому что я достаточно, с достаточным уважением отношусь к тому, что я делаю. И если это будет прочитано позже, ничего страшного. Торопиться здесь некуда. Это не СМИ, это другое. То, вважаєте, нівелювалося наше ставлення якесь позитивне, величне, захоплення якесь до людей, які працюють із книжкою? Зовсім ні. Через те, що книжки, як такі, вони завжди були, є і будуть. Я вже про це не наголошував. Справа в тому, що поява телебачення не витіснила театр. Так само поява інтернету в жодному разі не зможе витіснити книгу. Книга була, є і буде. І людина, яка вміє працювати з нею, яка зможе знайти швидко ту чи іншу книгу потрібну людині, така людина завжди буде в повазі інших людей. Про те, хто такий бібліотекар сьогодні і наскільки змінилася його роль у суспільстві, дивіться наш наступний сюжет. Ви приходите в бібліотеку не просто користуватись книгою, а ви приходите ще, ви можете, спілкуючись з тим чи іншим фахівцем, набути якісь такі унікальні додаткові знання, які ви ніде не одержите. Це консультації, власне кажучи, консультації, які ні інтернет вам, ні яке нове якісь дані дати не може, тому що частина значить, є науковці пишуть. Бібліотекарі, які у нас працюють, мають дуже великий стаж роботи, люди унікальних знань, вони, звичайно, дуже рідко публікують якісь матеріали. Але ми стараємося цих людей брати до роботи, залучати до роботи, скажімо, на екскурсії, на якихось, на якісь семінари. Працюють тут працівники не лише бібліотекарі, а і люди, які мають консерваторську освіту, художню, режисери, щоб дітям було тут не байдуже, коли вони прийдуть. Щоб і працівникам не байдуже, якщо вони зустрічаються з дітьми. Книга, вона, я це совершенно точно говорю, це живий організм. Тому що книга, вона живе. Одна і та ж книга сприймається різними людьми по-разному. Допустим, одні читають, видять одно, вторые совершенно другое. От того, як вона издана, вона вже міняє свій текст. Даже шрифт восприятия книги по-другому. Це дуже важливо, щоб в бібліотека, как институт сохранности книги в любом ее формате, в любом ее виде и в любом ее форме существовал. Поэтому она и библиотека. От слова «библия», которая является книгой книг. Італійський прозаїк і філософ Умберто Еко пише, буцімто люди в третьому тисячолітті з допомогою нових технологій гігантськими стрибками направляються прямо до кам'яного віку. Ще пару десятиліть ми переписуватимемось картинками та говоритимемо універсальною мовою. Ми вже трошки про це говорили, чи ви погодитесь із цим? Да, абсолютно. Все йде по колу. Вот, к сожалению, да. Вот если сейчас отключить электрику, вот все шутят на день. Нет, не на день, хотя бы на недельку. Мы заметим, какими мы все стали беспомощными, незначительными и неуспешными вот, в понимании вот этого века потребления. Потому что мы не умеем существовать уже без средств массовой коммуникации, мы не умеем существовать без суфлера, без помощника интернета. Мы окажемся в растерянности. Как нам быть? И вот здесь, конечно, те, кто сохраняют способность работать со знаниями, они будут выигрыша. Кроме того, я хочу заметить вот сюжет про библиотекарей. У Германа Гесса есть очень хорошая мысль о том, что хороший библиотекарь – это как хороший аптекарь, который подсказывает больному, какое лекарство ему поможет. Также и хороший библиотекарь всегда найдет для читателя ту самую книгу, которая сейчас ему подойдет, с которой он может существовать в это время. Вот как вы уважаете, Евгена, мы примитивизуемся из новыми технологиями? В чем-то так, в чем-то нет.
існують групи молодих людей, які відмовляються від сучасних благ цивілізації, які виїжджають, наприклад, в так звані екологічні поселення, де немає ні газу, ні світла, нічого. Вони там оселяються і живуть прекрасним життям, до якого, ну, якого їм не вистачало раніше. О, тому це все вибір людини. Тобто ми зараз маємо необмежену кількість виборів. Тобто біда не в електронних бібліотеках, в принципі. Чи ні? Ні. Біда в тому просто, що ми не хочемо дізнаватися нічого. Біда в тому, що у нас зараз філософія нашого существування, яка нав'язана пресловутими європейськими цінностями, вот основна ідея цього філософії, ця філософія являється мир потребління. Ты должен выглядеть, а не быть. Вот это основная проблема. А вслед за этим все остальное. Насправді немає великої проблеми якби в електронних засобах. Тобто мета Вікіпедії яка? Ми, наші футурологи, якби, ну, існують якби певні такі філософські якби думки про Вікіпедію майбутнього, яка існує. Так от, через 500 років от Вікіпедія буде існувати. Можливо, в іншій формі, не в такій, яка вона є зараз. Але головна мета Вікіпедії – це те, щоб знання були вільними, щоб людина з будь-якої точки світу в будь-який час могла знайти для себе інформацію, яка необхідна їй в цей момент. У тому, що через якийсь час усі бібліотеки стануть електронними і будуть доступні, вірніше, в інтернеті, сумнівів, здається, немає ні у кого. У Даші є інформація із цього приводу. Дашо? Міжнародну програму «Глобальні бібліотеки» реалізовує доброчинний фонд Біла Гейтса. Вона передбачає створення вільного доступу до всіх бібліотек світу через інтернет. Для реалізації цієї програми 2 роки тому Україні виділили 25 мільйонів доларів на оснащення бібліотек комп'ютерною технікою, а також для створення мережі тренінгових центрів для підготовки та навчання бібліотечного персоналу. 25 мільйонів – не такі великі гроші доларів з одного боку, але за 25 мільйонів можна, принаймні, кожному українцю по книжці дати? Ну, наверное, да. Потіє, от якби у вас було 25 мільйонів, що б ви надрукували? От кожному. Кожному нічого. Ви знаєте, все-таки, не, ну, крім Біблії, звісно, нічого. Добре, чи ці 25 мільйонів, вони стали вагомим якимось поступом вперед? Ви відчули на собі конкретно? Ну, те, що наповнюються цифрові бібліотеки і створюються основних провідних бібліотек, це факт. З іншого боку, Вікіпедія, наприклад, працює на добровільних засадах, тобто це спільнота людей, які свій вільний час витрачають для наповнення цієї енциклопедії. Чи є такі речі, ну, які, може б, не варто для загального доступу давати? Я не кажу про таємні документи там. Ні, от їх якраз можна. Їх якраз можна таємно. Ну, і що недавня практика показала, що, в принципі, ну, з Вікіліксом. Да, то есть это как раз не это нормально. Я думаю, что не должно быть каких-то запретов. Не має бути. Нет. Дело в том, что самое у человека должна быть свобода в получении информации. Он сам должен выбирать, что ему нужно, что ему не нужно, но ему при этом нужно подсказывать. А, и вот так... здесь, конечно, очень большая роль библиотекаря. У світі книги читають не більше 16% населення Землі. У зв'язку з цим в багатьох країнах проводяться різноманітні акції та програми для популяризації читання. Більше про це знає Даша Володіна. Дашо? Півроку тому у Миколаєві відкрили маршрут першого в Україні тролейбуса бібліотеки, де пасажири під час їзди мають змогу прочитати різні книжки. А у Луцьку центральна бібліотека для дітей відкрила літній читальний зал під відкритим небом. У всьому світі набуває популярності буккросінг. Прочитавши книгу, людина залишає її в парку, кав'ярні, у потягу, на станції метро, щоб її прочитала інша людина. Таким чином книга не стоїть на полиці шафи, а живе своїм своєрідним життям, подорожуючи із рук у руки. Поділитися своїми враженнями від прочитаного можна на спеціальному сайті. Отже, як ви ставитеся до таких нововведень? І чи потрібна популяризація читання? Звісно, і це замечательно. Раніше чоловік чоловіку давав, прочитав інтересну книгу, дав комусь на одну ніч, на дві, на три. А сейчас книгу, наверное, действительно, это, кстати, хорошая очень мысль. Вот прочитал хорошую книгу, нужно где-то оставить. Дай бог, ее не сдадут в макулатуру, кто-то ее еще прочитает, потому что общение настолько ограничено, что и некому дать почитать порой. Но мне кажется, это, конечно, все хорошо. Но государство должно нести хоть некую ответственность за то население, которое его объединяет. И мне нравится то, что сделано сейчас в Китае. На китайском
государственном телевидении и многих частных каналах запрещено в прайм-тайм проводить различные развлекательные передачи. Только образовательные, новости, культурные передачи, только это. Это революция, это спасение населения, потому что реально наше население, вот всеми этими, там в России говорят, просмеяли Россию, да, ну вот мы тоже просмеем скоро Украину, понимаете, вот все эти ток-шоу и так далее, это то, что превращает нас не просто в айтматовских манкуртов. В макулатуру, это, про яку я говорил. Да, да, это, к сожалению, лишает нас самоидентификации и телевидение сейчас влияет намного больше на среднестатистического человека этой земли, европейской цивилизации, чем родители, книжка, школа, священники и так далее. И книжка в том числе. Да. Поэтому пока мы пытаемся из всего извлечь некую прибыль и выгоду, мы в итоге, вот как то стадо оленей, бежим на тот утес, с которого все... кинемся вниз. Ну, з іншого боку, завдяки віртуальному світу ми можемо книжку не залишити в трамваї, наприклад, і чекати, поки її прочитає хтось інший, а знайшовши цікаву інформацію, розкидати посилання на неї десяткам, а можливо навіть сотням своїх друзів, які зможуть знову ж таки це почитати. Інформація в віртуальному світі з'являється через 2 хвилини в середньому після того, як подія трапилася. Для того, щоб її надрукували газети чи висвітлили телебачення, потрібно, ну, принаймні кілька годин. От, і я знаю, дуже багато зараз прийнято серед молодих людей взагалі відмовлятися від телебачення як такого. Тобто воно не потрібно. Той потік інформації, який йде із більшості телевізійних каналів, на жаль, він не потрібен нікому. Тобто людина знаходить в інтернеті саме те, що її цікавить, знаходить правду, знаходить різні погляди на ту чи іншу проблему. І в цьому є багатство. Зникне книга, вся інформація буде зберігатися на електронних носіях. І відбудеться якась глобальна космічна катастрофа на зразок магнітної бурі, яка знищить всі електронні засоби, тобто, ну, просто розмагнітить диски і так далі. То в нас залишиться наскельні записи. То людство втратить тоді в такому разі всі свої знання, які були набуті протягом багатьох поколінь. І тому книжка потрібна хоча б для того, як інша форма збереження інформації. Дякую вам. Бажаю вам прочитати ще дуже багато цікавого, хоча сподіваюся, що багато цікавого ви вже перечитали. Нагадую нашим глядачам, що гостями в нашій студії сьогодні були письменник і видавець Дмитро Бураго. Дякую, пане Дмитре. І один із укладачів української Вікіпедії Євген Букет. Дякую, пане Євгене. Дякую. Бібліотека – це своєрідний ковчег у безмежному морі книг. В нашу інформаційну добу мистецтвом стає не лише читання, а й вибір потрібних книжок. І хоча з плином часу змінюється як їхній зміст, так і форма, незмінним залишається одвічна потреба людини до пізнання – відкривати щось нове. Бажаю вам, щоб, гортаючи сторінки книжок чи знаходячись у віртуальних глибинах електронних бібліотек, ви завжди знаходили для себе корисне та цікаве. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».